Щастя. Ось Глорія у нас така. Це вже теж залишки. Зазвичай я отаку квіточку вже зриваю, а тут залишила. Нехай ще порадує. І ось коли я обірвала квіточку, я далі беру, скажу, що я на око беру десь сантиметрів 30 гілочки, отак ось обрізаю. І потім вважаю, повинно бути отаке тоненьке, нам не потрібно, відріжемо. І рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Отак залишаю сім листочків. Листочки обрізала, зробила глибоку-глибоку лунку. Більше, ніж половина, закопала в землю, полила водою, накрила банкою і все. І далі лише поливаю. І так вона в мене стоїть два сезони. Ось уже, коли вона відпустила, я бачу такі салатові листочки, але я ще не відкриваю. Я відкрию уже її аж восени. Вона вже ніби укоренилась, уже така красива, але все рівно ми її відкриємо лише восени. І тоді у нас буде здорова, чудова, гарно укоренена троянда. Найкраще, як я і сказала, найкраще укоріняються це оці червоні, і вони стійкі. Їх на них не сідає ні тля, ну, ніхто. І потім дуже гарно розростається і гарно виживає це глорія. Чому така стійка червона троянда? Тому що саме з червоних троянд все і розпочалося, життя троянда. Подивимося сюди. Біла троянда, коли вона вже закінчує своє цвітіння, бачите, вона червоніє. Слідуючу покажу. Червоніє. Слідуюче. Те саме. Ідемо, друзі, до слідуючих троянд. І це у нас ця роза, ця троянда, яка плететься. Для неї ми зробили такі прути, натягнули. І тут ми її підв'язуємо, і вона пішла. Дуже красиво, коли її багато. Бачите, зразу мої бджілку зловили, які збирають мед і працюють. Але вона побачила нас, що ми за нею слідкуємо, і полетіла. Ледве-ледве мене не вкусила. Ну, дякую тобі, що ти мене не вкусила. От те, що я тобі завадила працювати. Чат у мене працює, тому пишіть коментарі. Пишіть, звідки ви мене дивитеся. У нас нема світла, тому я вирішила пройтися, а потім буду працювати. Наскільки немає світла, ми не знаємо, тому що ці люди, ці організації ніколи не кажуть правду. Вони напишуть на сайті одне, а зроблять інше. Одні кажуть, це бюрократія, а я кажу, це просто небажання працювати. Бачите, працює бджілка, а тут ще жміль прилетів зараз. Красавчик. Зараз я добавлю.